Я почну з того, що я сама киянка, яка виросла в російськомовній родині, ходила до російської школи, яка донедавна, до останнього року залишалася в центрі Києва з російською мовою викладання. Всупереч того, як мене звати, які стереотипи існують, ну, як мене сприймають. Тому що, повірте, з ім'ям Річка в 80-х-90-х в Києві не дуже мені було завжди комфортно пояснювати, як мене звати, що це ім'я, а не прізвище. І, власне, я виховувалась в школі, в нас завжди був культ, звісно, російської мови, школа імені Леніна, російську мову, легенда школи. Вона мене особисто не викладала, але це була легенда школи дружина Щербицького, яка в нас викладала російську мову. Директор школи так само викладач російської мови. Тому у нас російська мова це була, ну, після англійської, напевно, найголовніший предмет, а українська сприймалась як щось таке дуже другорядне, отримати оцінку. І, власне, напевно, в моєму оточенні, на жаль, я не чула розмовної української мови, хоча двоє моїх дуже близьких людей, це обидва мої дідусі, які дуже великий стосунок мали до української мови, до української культури, бо один, який в Києві був композитором, викладав музику і в педінституті, і писав твори, і очолював капелу бандуристів, і робив обробки українських пісень, і був членом спілки композиторів і говорив зі своїми колегами по телефону лише українською мовою, яку я чула. А мій дідусь другий, який був на Полтавщині, 25 років завідував кафедру української мови і літератури, писав книжки, підручники для 8 класу з української мови. Але ви знаєте, всупереч того, що вважається, що в нас жінки мають менше прав. У нас Україна дуже матріархальна країна, і тому в наших родинах всіх сприймалися оці забавки митців чоловіків, які говорять українською мовою, як щось таке, що вони собі можуть дозволити. А жінка в нас всім завжди заправляла, і тому російська мова в нас такою була панівною. І, напевно, до того часу, як не дивно, поки я не закінчила свою школу, не вступила в інститут, і там трошечки мій київський снобізм російськомовний попустився, коли я зустрілася зі студентами з різних регіонів України, і мова викладання там же була українська, але мені так випала нагода перемогти в конкурсі і отримати стипендію на річне навчання в Америці, де тоді і далі ця програма існує, вона просто зараз називається FLEX, тоді називалася FSA, збирають студентів з різних регіонів колишнього Радянського Союзу. Мені тоді було лише 18 років, я потрапила з студентами, які були, зокрема, зі Львова, з Росії, з Казахстану, і там, де ми всі спілкувалися і з американцями, і з нашими колишніми співвітчизниками, це було перше місце, де мені захотілось ідентифікуватися, де мені захотілось розмовляти українською мовою. І, власне, там була дівчина Христина зі Львова. Я вперше почула, що українською мовою розмовляють не лише вчителька української літератури і мови на уроці. І вона, власне, мене почала вчити розмовні українській мові. Для мене був шок, коли я в Америці зустріла діаспору. Ми зустрілися на льодовому шоу, тому що тоді Америка була закохана в нашого першого олімпійського чемпіонку Оксану Баюл. І це була велика подія, коли вона виступала в тому місті у Флориді, де я навчалася. І, власне, туди всі українці, які тільки могли туди доїхати, вони приїхали. Я була шокована, що люди, живучи в Америці, можуть краще розмовляти українською мовою, ніж я. І тому, от, власне, поїхавши навчатися, звісно, в першу чергу у англійській мові, ну, яку я і в школі дуже добре вчила, я повернулася з Америки, говорячи українською мовою. Для мене це, ну, самою було величезне досягнення. І потім у мене вже з'явилося більше україномовних друзів, і я розумію, що були два фактори в моєму житті, які зробили мене тим, ким я є, і які мені дали шанс в житті ще на початку 2000-х. Це було два фактори. Те, що я знала дві мови, те, що я на той момент знала українську мову і знала англійську мову, і мені пощасливилось потрапити на телебачення, тому що тоді, коли набирали молодих журналістів, молодих людей, дуже непросто було в Києві знайти тих, хто говорить українською. Англійська мені допомогла бути більш конкурентною, тому що я вперше потрапила якраз працювати до спортивної редакції і знала на той момент, як використовувати інтернет, знала всі англомовні сайти, і тому якби вони на мене звернули увагу. Що стосується розмови української в побуті, то знов-таки, як не дивно, найбільший
зла в моїй свідомості, щоб говорити українською завжди і всюди, це був мій чоловік. Бо ми з ним познайомилися. Ми з ним познайомились в компанії. Він вважав, звісно, оскільки я ведуча працюю на телебаченні, що я російською не говорю. Він почав зі мною говорити українською. А я вважала, що в тому середовищі, де я з ним познайомилась, ті люди взагалі, ну тобто, умовно кажучи, Андрій Шевченко, який зараз є послом України в Канаді, він навряд чи запросив би друзів на вечірку, які говорять російською мовою. Власне, ми почали говорити з ним українською мовою. Тільки пізніше, може за кілька місяців, з'ясувалося, що я в принципі говорю теоретично російською, а він взагалі сам з Росії. Але тоді вже було пізно, тому що українська мова для нас стала чимось дуже нашим, інтимним, і ми вже ніколи не повернулись навіть побудів, ну, в найбільш таких ситуаціях, до того, щоб говорити українською. Ну, і наступний був челендж, як в Києві виростити україномовних дітей. І, в принципі, всі батьки, які вирішують це зробити, вони дуже успішні років до трьох. Це я вам кажу, дівчата, у кого це попереду, або хто вже з тим стикався. До років до трьох все прекрасно, ти пишаєшся, як тебе діти говорять українською, навколо, там, на майданчиках всі, ой, вони... Боже, я пам'ятаю, там якісь до Києва приїхали люди з Казахстану, на майданчику познайомилися, які-то... Така маленька і вже читає по-українськи. Ну, тобто комусь це взагалі вважалося, що дивина. Але це все до того часу, як діти потрапляють в середовище, де вони починають чути українську, чути іншу мову, чути російську мову. І я колись скористалася порадою, яка мені надзвичайно допомогла дітей максимально залишати в україномовному середовищі, відповідально розрізняти різні мови, але при тому не відчувати неприязні до іншої мови. Мені колись навчили, що ніколи не треба казати так правильно, а так неправильно, коли людина, дитина починає використовувати різні слова і мішати мову. Просто їй треба сказати, що це, наприклад, російською мовою, а українською так, або навпаки. Це українською мовою, а російською буде так. І тоді, ну, тоді буквально за півроку мені вдалося дітей втримати, втримати україномовними. І навіть от я зараз подивилася на ці штори і згадала, коли от в садочка діти приходили, я зразу починала фільтрувати, що вони там навчилися нового. І я кажу своєму сину старшому: Міш, щось так темно, можеш відсунути штори? І він же ж пам'ятає, що мама ж контролює, щоб дитина правильно розмовляла. І він так відсуває, каже: мамочка, а так, і він думає, як же правильно сказати, каже: мамочка, а так бачно, ну, тому що він вже ж розумів, що відіть, бачити. І от таким чином, говорячи постійно з дитиною, обговорюючи це, нам вдалося це втримати. І наступний крок, який я для себе особисто зробила, не лише з чоловіком говорити українською мовою, не лише там, не знаю, на роботі, ну, в принципі, я завжди говорила, а в якихось таких побутових речах, наприклад, викликати перший раз таксі українською мовою. Іноді це челендж. Перший раз, і пояснити оцим не дуже приязним дівчатам, які приймають замовлення, що тебе показово перепитують російською мовою, чи це так, або що кажуть, і що раз. От. І оце все витримати, лагідно українською замовити і пройти до кінця, потім перший раз щось замовити, їсти в ресторані, не переходячи на російську мову. Це ми все дуже добре подолали, бо дитина, якщо бачить, що батьки тільки говорять з нею українською, а навколо завжди переходять на російську мову, вона буде так само робити в своєму житті. Тільки в них українська мова буде сприйматися як мова домашнього вжитку, а тільки вийшов за межі дому, то ми переходимо на російську мову. Гуртки. Це був найбільший виклик для мене, тому що я, по-перше, хотіла, щоб вони навчалися українською, по-друге, не була готова платити за те, щоб вони не навчалися українською. І живучи в центрі міста, я до сьогоднішнього часу, наприклад, для своєї талановитої найменшої доньки не змогла знайти секцію з театральної майстерності, де би її вчили українською мовою, тому що цей попит, з одного боку, дуже великий, керівники гуртків його не до кінця усвідомлюють, і викладачі, якщо є українською мовою, то це буде один викладач, до якого буде черга, до якого неможливо буде потрапити. Часто дуже приводячи дітей на різні секції, де мова, можливо, була менш важлива, але мені все одно хотілося, щоб зверталися українською мовою, я завжди дуже дякувала, наприклад, тих же ж тренерів басейні, коли ми ходили на грудничкове плавання, що
з дитиною говорила українською. І це завжди так було дивно в цих роздягальних, коли всі такі батьки: добрий день, там, да-да-да, проходіть. А потім чуєш, а з дитиною то вони говорять українською. Навіть якщо вони і в своєму житті були російськомовні, то я бачу, скільки, наприклад, київських батьків свідомо обирають вже почати з дитиною говорити українською мовою, якщо вони можуть і відчувають в собі цю здібність. А дуже часто керівники гуртків вважають, що вони, якщо почнуть викладати російською мовою, то буде менше попиту, а у нас всі батьки говорять російською. Так, це може бути так, що батьки в силу звички, походження, тим, як вони живуть, вони говорять російською. Але повірте, скільки є батьків, які насправді дуже люблять, коли їхніх дітей хтось вчить гарною українською мовою, коли вони мають цю можливість вивчити українську мову краще, ніж батьки вивчили в своєму житті. Дуже часто батьки скажуть: о, ми таку знайшли класну няню, вона такою класно українською говорить, або хай вона туди, моя дитина, ходить, вона там почує українською. Тобто оцей ризик перейти на українську мову і таким чином втратити попит на батьків, які будуть за це платити гроші, він дуже невиправданий. Я думаю, що набагато більше існує психологічних проблем, якихось інших психологічних факторів, які, я сподіваюся, всі, хто зможе це зробити, отримують підтримку в цьому челенджі «Навчай українською», їх можна побороти і перейти на українську мову буде легше. Я дуже от чекаю послухати виступ Сергія Стаховського, тому що якщо, наприклад, ми знайшли викладача вокалу для моєї дитини українською мовою і першу пісню, вона сама вибрала, що вона хоче вчитись, перша пісня це була якраз пісня «Там, де ми є», яку вона захотіла вивчити співати. До речі, окрім гурта «Тантіла», який вона дуже любить, моїм дітям його можна сварити, звісно, за відсутність великої художньої майстерності або там за інші якісь там недосконалості серіалу «Школа», але моїм дітям це дуже допомогло здолати оцей бар'єр, що в школі українська це тільки для вчителів, а значить на перервах ми переходимо на російську, хоча, звісно, тиск російськомовного середовища однокласників він є, хоча в нашій школі всі мої діти говорять українською переважно кількістю однокласників, тому що це підтримується вчителями і є критична маса україномовних дітей, які можуть це україномовне середовище підтримують. І якщо вокал ми знайшли україномовний, то от Сергій, думаю, Стаховський підтвердить, наскільки в нас русифікований спорт. Все, що стосується спортивних секцій, тренерів, от вся спортивна інфраструктура, я пам'ятаю, я ж починала як спортивний журналіст, я не пам'ятаю, щоб мені колись в своєму, протягом своєї кар'єри вдалося взяти у спортсмена інтерв'ю українською мовою, бо вони навіть якщо приїздять сюди з різних регіонів, потрапляють на нашу там базу олімпійську, кончезаспу, все одно тиск російськомовної спортивної інфраструктури, він залишається дуже надовго. І от я вважаю свого сина дуже сильним в своїх поглядах, але він не може говорити, єдине місце, поки що, де він не говорить українською, це в своїй футбольній команді, хоча коли я приїжджаю там хлопців забирати на всі матчі, діти всі зі мною говорять українською мовою, але от цей комплекс є, тут я розумію, ну, про що Ігор говорив. Тому мені здається, от головне, що я хочу сказати, що попит на те, щоб викладали українською мовою, він величезний і дуже сильно недооцінений. Тому мені здається, всі керівники гуртків це відчують, коли вони почнуть переходити на українську мову. А щоб їх підтримати, я вже про це писала, я хочу зараз ще раз нагадати, найактивніших учасників челенджа, я дуже хочу, щоб використали мій інстаграм для вашої реклами, щоб ви отримали більше своїх учнів і, зокрема, таким чином фінансову підтримку. А коли я вже почала про це раніше писати в соцмережах, мені дуже багато батьків почали писати про те, що челендж челенджем, але дуже не вистачає якоїсь систематизованої бази гуртків, де україномовні батьки змогли в кожному місті подивитися, де можна знайти секцію, де в дитини тут гарантована буде українська мова. Тому мені хочеться, щоб всі про це давали знати організаторам
челенджу, а я беру на себе відповідальність, щоб всю інформацію максимально поширювати. Мені дають зрозуміти, що я вже можу закінчити. Ні, ви ще можете звернутися до викладачів, якщо ще є якісь звернення до викладачів. Мені здається, що я викладачів зараз і кажу, як готова вас і далі підтримувати, записувати відеозвернення для ваших учнів, робити ваші секції ще більш престижними, якщо ви справді перейдете на українську мову. І 21 день – це лише початок.